Ряд смертельних ДТП трапились на Закарпатті упродовж 8 квітня. Аварії забрали життя 5 людей. Перша аварія трапилася неподалік села Демичі Ужгородського району. Там водій Volkswagen під час повороту не впорався з керуванням та з'їхав з дороги в кювет. Внаслідок аварії загинуло 2 чоловіка. Ще один 29-річний чоловік госпіталізований до лікарні в важкому стані. Наступна автопригода сталася у селі Розівка. Там водій автомобіля Volvo не впорався з керуванням та допустив зіткнення із дорожньо-фрезерною машиною. Внаслідок ДТП загинули 2 особи. На Берегівщині аварія забрала життя також одного закарпатця. В селі Гадь, за попередньою інформацією, водій легковика ВАЗ, перевищивши швидкість, не впорався з керуванням і влетів в мікроавтобус, внаслідок чого і загинув. Загалом ДТП за день у нашому краї забрали життя 5 людей. У поліції за всіма фактами відкрили кримінальні провадження. Слідство наразі триває. Ще одна аварія трапилась за участі легкового автомобіля та велосипедиста на Тячівщині. Тоді до поліції зателефонували медики і повідомили, що до них доставлено чоловіка зі смертельними травмами. І відомо їм було на той момент, що ці травми він отримав внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські оперативно з'ясували, де саме трапилася ця аварія, і оперативно встановили також всіх учасників цієї ДТП. Зараз нам вже відомо, що наїзд скоїв 21-річний водій автомобіля «Шкоди Октавія». Він пояснює, що нібито коли він їхав, не зміг оперативно швидко зреагувати і уникнути наїзду на велосипедиста через те, що його нібито засліпило світло фар із зустрічного автомобіля, який був на зустрічній смузі припаркований. Зараз чоловіка затримано, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За всіма фактами в поліції відкриті кримінальні провадження, кваліфікують за статтею 286 Кримінального кодексу України.